Реєстрація на пробне ЗНО стартує 9 січня. Аби взяти участь у тестуванні, необхідно зареєструватися на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. Учасник може взяти участь у пробному ЗНО з української мови та літератури, яке відбудеться 24 березня, та один предмет на вибір, який складе 31 березня. Участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні є платною. Реєстрація учасників триватиме до 31 січня 2018 року. За інформацією Українського центру оцінювання якості освіти.